дев'ять легкових автомобілів та вантажівка. У неділю північ Одеської області сильно замело. Багато машин виявилися заблокованими в снігових пастках за межею населених пунктів. Перший інцидент стався поблизу села Новоподільське Березівського району. Там застрягли три автівки, в яких прибувало сім людей, троє з них діти. Пізніше на автодорозі Кодима-Балта через сніговий замет не зміг рушити вантажний автомобіль Ман. І вже ввечері за селом Ставрове, що в Окнянському. М районі застрягли шість автомобілів, у яких перебували 12 осіб. У всіх трьох випадках ніхто не постраждав.